Всі ми мусимо пам'ятати, що в Україні йде війна. І так будь-які спекуляції на темі боєготовності української армії є неприпустимими і викликають величезний резонанс у суспільстві, підривають бойовий дух не тільки наших солдатів, наших військових, а й безпосередньо всього українського народу. Безперечно, дуже правильно, що президент прийняв такі рішення і звільнив голову Укроборонпрому. Можливо, це потрібно навіть було зробити раніше, а не чекаючи розголосу і поки вся ця історія буде ще більш відомою. Але я можу сказати позицію нашої фракції, фракції Народного фронту, і ми хочемо об'єктивного, негайного, неупередженого розслідування тих фактів, про які було повідомлено у журналістському розслідуванні щодо Укроборонпрому. Я вважаю, що в цьому має прийняти та ТСК, яка була проголосована у Верховній Раді України, якими делегували так само ці функції. Мають на відкрите засідання у Раді зібратися генпрокурор, антикорупційний прокурор, директор НАБУ, представники Укроборонпрому, відповідні голови профільних комітетів Верховної Ради. І за два тижні розказати всім нам, безпосередньо і Верховній Раді, що там дійсно відбувалося. І ті люди, які безпосередньо, якщо є такі факти, мають бути покарані, але в рамках карного провадження, а не політичних дискусій, що зараз часто використовується під час президентської виборчої кампанії.